Мікрофонна стійка безпеки SH12NE компактно складається. Тип підлогової стійки – журавель. Противага і ручка виконані з нейлону. Ніжки з гуми і підставка з металу. Легка і збалансована стійка підходить для будь-яких опцій в музичній індустрії. Дуже зручна в користуванні. Якість виконання відчувається при першому дотику. Міцність конструкції дає зрозуміти, що в гастрольній діяльності витримає неабиякі навантаження. Регульована висота складає від 97 до 156 см. Підходить як для звичайних шнурових, радіо мікрофонів, так і для конденсаторних студійних. Чудове рішення і для репетиційних баз, і для концертних майданчиків.